Запоріжанка Олександра Соловей каже, щороку на поминальні дні ходить на цвинтар разом з родиною, але вже давно не купують та не приносять пластикові квіти чи вінки. Перевагу віддають живим. Я взагалі проти пластикових речей, одноразових речей, тим більше на кладовище. Я стараюсь брати живі квіти або запалювати свічки на могилі та просто пом'янути молитвою. Тому що або ми інколи саджаємо квіти, які були улюблені цього родича, але важливо не зробити клумбу з могили. Жінка наголошує, що штучні вироби дешевші, але набагато шкідливіші для екології та здоров'я людей. На похованні краще садити якусь живу рослину і дбати про неї. Ця традиція купляти пластик, вона здебільшого більш літніх людей, тому що вони вважають, що це гарно, це дешево, вони довше стоять, вони яскраві. Але зараз вже така тенденція, вона відходить на другий план. Вони будуть стояти там один рік, потім на звалищі, вони будуть там 100 років отруювати ґрунтові води, отруювати повітря своїми токсичними речовинами. За словами голови громадської організації «Запоріжжя без сміття» Ірини Щетиніної, штучні квіти та вінки виготовляють з різного пластику, який неможливо переробити, і він роками отруює навколишнє середовище. Використовується токсичний пластик, наприклад, полівінілхлорид. Переробити його неможливо, тому що при високих температурах він виділяє шкідливі сполуки хлору. Цим людині дихати небезпечно. При виробництві фарби використовуються також шкідливі. Відходи від фарбування цих квітів зливаються у річки, у водойми, і потім вони отруюють землю, отруюють всі живі організми, які є у цих водоймах. Окрім цього, розкладаються такі квіти дуже довго. Ірина Щетиніна радить використовувати інші методи для вшанування пам'яті рідних. Найкращий варіант – якісь чагарники або квіти, які не потребують частого поливу. Або можна, щоб могила виглядала охайно, але немає часу часто навідуватись туди, то можна просто засипати її якимись кольоровими камінчиками. Як наголошує єпископ Запорізький Мелітопольський ПЦУ Фотій, використання штучних квітів на кладовищі – це не традиція. Він зазначає, що краще вшановувати померлих молитвою. Ми закликаємо, візьміть, будь ласка, живі квіти, або краще візьміть якийсь горшик з розсадою, і хай він там буде і росте, як живі квіти, вони теж довго там з цвітінням. Штучні квіти, я ж кажу, це був свій час такий вигідний, бо вони дешевше живих, і масово з їх виробництва, і це просто бізнес. Для з релігійної точки зору тут немає ніяких приписів. Тому що церква закликає всіх, в ці дні головне – це молитва і робити добрі справи, і просячи і інших людей помолитися за спокій наших рідних. Раніше їх не було ніколи. А що садили на могилах? Садили чорнобривці, вони довго цвітуть і зберігають свій зерен. Садили, хтось садив кущ калини, там, це якщо була померла молода дівчина, там згадку. Є така традиція, що загиблих шахтерів там на могилі садили березу. В Запоріжжі дозволено використовувати штучні прикраси на кладовищах, на відміну від Полтавщини, Хмельниччини, Львівщини та Дніпра. Микола Крохмаль, заступник начальника управління з питань попередження надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Запорізької міської ради, зазначає, що цьогоріч на поминальні дні цвинтарі можна буде відвідувати з дотриманням карантинних норм. Згідно тих рішень, які приймалися на рівні області і міста, ніхто не забороняв відвідування кладовищ. Єдина вимога – підтримуватися тих правил, які дотримувалися на великодні дні. Чи можна в нас на кладовища брати з пластику квіти, віночки? Ніяких заборон немає в цьому питанні. Нагадаємо, вшановуватимуть пам'ять родичів та близьких на поминальні дні з 9 по 11 травня. Стежитимуть за дотриманням карантинних обмежень правоохоронці, зазначила речниця Нацполіції в області Олена Лебединська. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.